Значить, тут знаходяться на гільзи від АК, якими вчора стріляли людей. Численні гільзи, спалені шини, закривавлені піддони та побите скло лишило по собі побоїще на дамбі. Після нічної оборони міста від тітушок і силовиків на ранок черкаські активісти не здали позицій. Трошки проїдьте вперед, щоб рятувати. Так, на виїзді з Черкас по обидва боки дороги зупиняють і перевіряють усі підозрілі машини. Зміняємо чужими номерами, майже всі, крім легкових, і автобуси, мікроавтобуси. Перевіряємо грузова, вкриваємо багажники, дивимося в багажниках. Від самого ранку активісти взялися укріплювати блокпост. Його пересувають за міст, аби той ненароком не зайнявся. По дорогах посилюють перешкоди. На роботі беремо шини. А ви на шиномонтажі? Так, на шиномонтажі працюю, так. І що, ви всі старі, ненужні ви? Так, допомагаю людям. Окрім шин, люди звозять ще їжу. Несуть і навіть вчорашнього дня несуть, все приносять, допомагають. Є у нас там і медикаменти, є все. Є потребність в людях, які мають личний грузовий і полугрузовий транспорт, так як є теж потребність перевозки деяких матеріалів для укріплення барикад. Активісти побоюються, що з настанням темряви поновляться сутички, поки ж правоохоронців тут немає. Я щиро надіюся на мир.